І в середу відбулося також засідання постійної комісії обласної ради з питань регіональної політики, децентралізації та розвитку місцевого самоврядування. Головним питанням порядку денного було затвердження змін до перспективного плану формування територіальних громад на Прикарпатті. Деталі в сюжеті. Затвердження змін до перспективного плану формування територіальних громад в Івано-Франківській області необхідно провести до 15 серпня. Тоді всі сформовані нові об'єднані територіальні громади мають шанс перейти на нові бюджетні відносини вже з 2017 року. Проте тут особливо поспішати не варто, каже голова комісії Василь Мельничук. Це питання є надзвичайно важливе, тому що воно, в принципі, змінює систему стосунків як по горизонталі, так і по вертикалі. Тобто і в самій громаді, і між громадами, і так само по базовим рівням, регіональним рівням місцевого самоврядування. Тому це дуже важливо і, в принципі, це буде міняти, скажімо, нашу з вами мапу адмінтерустрою. Порівняно з версією 2015 року, перспективний план формування територіальних громад в Івано-Франківській області зазнав значних змін. Зокрема, Кабмін не дав згоду на створення надто малих територіальних громад з кількістю жителів трохи більше 3 тисяч осіб. Експерти також враховують і економічну спроможність новостворених громад, які візьмуть на себе функції та повноваження первинної ланки місцевого самоврядування. Наразі ми пропонуємо депутатам основу, концепцію і бачення в кількості 56 об'єднаних територіальних громад. Підхід десь витриманий наступний. Ми 52 громади, які Кабінет міністрів залишаємо в тому форматі, який вони і був, а з того списку, що був не затверджений Кабінетом міністрів, деякі громади повторно клопотали для того, щоб бути включений в проект рішення. Ми їхні клопотання, виходячи з і фінансових, і інфраструктурних показників, підтримуємо. Деякі громади на цьому не наполягають, але з'явилися і нові громади, до прикладу, це є Голинська громада, якої не було в проєкті 2015 року. Якщо позачергова сесія Івано-Франківської обласної ради, яка відбудеться 12 серпня цього року, затвердить відповідні зміни до перспективного плану формування об'єднаних територіальних громад на Прикарпатті, то до завершення поточного року вони можуть сформувати як мінімум 7, а як максимум 10 нових об'єднаних територіальних громад.